Тетяна Муріна – дизайнерка одягу. Створювати наряди та бути частиною фешн-індустрії – мрія дитинства. Любить вигадувати щось нове для світу моди, експериментувати із формою, кольором, фактурою. Комфорт, жіночність та неповторність вважає головними в образі дівчини. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Ну і перше, що хочеться запитати у вас теж тако є донечки. От як ви віднеслись до тої інформації, що скасували шкільну форму? Спокійно. У мене не було якихось дуже бурних емоцій, тому що скасування шкільної форми – це для особисто для мене, це моя суб'єктивна думка про те, що досить умовно. Тому що шкільна форма була не у всіх навчальних закладах. Я вже мовчу про села, де маленькі школи, маленькі колективи, навіть у нас в Миколаєві декілька шкіл, які дуже строго трималися шкільної форми, а інші вже так більш умовно. Тому скасування шкільної форми для мене не є якимось бурхливим питанням. Але в моїй особистій школі, де ходить моя донечка, у нас є шкільна форма, і я цьому задоволення, і я впевнена, що її не скасують на уставі школи. І я цьому рада, тому що вважаю, що має бути дрес-код обов'язково в будь-якому навчальному закладі, особливо в школі. Ну, тобто, окей, форму скасували, дрес-код – трошки інше поняття. Розкажіть якраз, що ви вкладаєте в це поняття, саме дрес-код для учня-учениці. Ну, дивіться, якщо скасували шкільну форму, це ж не означає, що наші діти мають піти в школу в рожевих спідницях, спортивних шортах і так далі. Вони йдуть насамперед на навчання. І скасувати шкільну форму не означає скасувати повністю якийсь зовнішній вид, якісь норми, якісь повагу до навчального закладу, до колективу, в першу чергу до самого себе. Тобто ти не йдеш на майданчик гратися з друзями, або не йдеш до магазину чи з подружкою в кіно, ти йдеш до школи. І наша задача батьків зараз, я вважаю, ускладнюється тим, що скасували шкільну форму, тому що тепер нам треба до дітей донести ось цю повагу до навчального закладу, до себе, до зовнішнього вигляду. І набагато важче, тому що раніше є шкільна форма, ти вдяг і пішов. Зараз, як ви сказали, у нас є вибір, свобода вибору, і це добре з одного боку. Тобто кожна дитина індивідуальна з самого народження свого. Але з іншого боку, наша задача і батьків, і колективу шкільного донести до дитини, що все одно має бути якісь стандарти, якась повага, і не можна ходити ось так, як хочеться взагалі. Тобто треба все-таки чогось підтримувати. То ви також рухаєтеся у думці, що треба бути на офіціальному стилі якось базувати гардероб. Обов'язково. Вчора до наших колег також до ефіру завітала вчителька, і вона розказувала, що вони в школі відмовились від форми, теж скасували за законом, але все одно вони дітям і батькам радять вибирати одяг саме у діловому стилі, щоб якось відрізнялося від того, як діти гуляють на вулиці, і від того, як вони ходять на навчання. Тож давайте якось трошки розберемось, як скласти, наприклад, дівчинці гардероб у школу, от що краще, на що робити вибір, щоб і батьки небагато витрачалися, і все ж це було стильно, модно і по-шкільному. Бо молодіжно воно виходить вже саме собою, так? Так. Дивіться, я так розумію, що скасування закону про шкільну форму, це було насамперед, з того, що я зрозуміла, читаючи новини, насамперед для економії сімейного бюджету, тому що шкільна форма сьогодні не дешеве задоволення для кожного з нас, але в першу чергу, готуючи свою дитину до школи, хлопчик чи дівчинка, немає різниці, треба запитати у дитини, чого вона хоче. Я притримуюсь думки про те, що дитина – це індивідуальність, це особистість, їй треба якось виражати свою особистість. І якщо дівчинка, наприклад, любить спортивний одяг, так, вона грає в футбол, вона бігає в дворі, любить спортивний одяг. Не треба надягати на неї якісь там мережева, спіднички, кльош. Не хоче вона цього і не треба. Є дуже багато альтернатив спортивного одягу, в стилі кежуал одяг, де дівчинка може виразити свою індивідуальність, але при цьому виглядати стримано, виглядати офіційно і можна піти до школи. Тобто це можуть бути брючки спортивного крою, не обов'язково це класика наглажена. Треба піджак, жакет, якщо вона цього не хоче. Нехай вона вдягне якусь блузу з вільного крою, блузу в стилі оверсайз, але витримані кольори обов'язково. Тобто чорний, білий, синій – це в будь-якому закладі інше
було так, зараз не знаю, що... Ми відмовляємось від яскравих таких. Однозначно. Ну, це моя, опять-таки, суб'єктивна думка. Я вважаю, що в школі повинна бути шкільна форма за зовнішнім виглядом, якісь нормативи обов'язкові. Відмовитись, тобто я особисто, як мама, не дозволю своїй дитині піти в школу в рожевій спідниці або в рожевих спортивних штанцях. Ні. Але при цьому вона піде в тому, що їй подобається. Тобто до дитини треба донести, що є нормативи. Вона не ходить в театр в шортах? Ні. Чому вона має йти в школу в кросівках, скажімо так? Тому ось ці, це не тільки для дітей, деякі дорослі не завжди розуміють, куди і що вдягти. Тому що ми хочемо від наших дітей? Наша задача зараз дати їм право вибору. Вдягайте свою дитину так, щоб їй було комфортно. Тому що якщо от, особисто на своєму прикладі, та, у мене дівчинка, вона любить спорт. Вона не носить спіднички, не носить сукні. Якщо сукня, це тільки для фотографії, бо мамі так хочеться і все. І звичайно, мені як мамі, я, тим паче, що я сама виготовляю ці сукні, мені хочеться їх вдягати, вона не хоче, я не змушую, не хочеш, не треба. Але в школу дитина повинна йти комфортно. І якщо ми збираємося до школи, ми купуємо, не купуємо, ми шиємо брюки, ми шиємо шорти, ми шиємо спортивні якісь оверсайз стиль. І дитина почуває комфортно, тому що школа – це не тільки для того, щоб туди прийти в формі, там треба навчатися, там треба отримувати задоволення, і наші діти проводять там дві третини свого життя за навчальний рік. Тому змушувати їх оці дві третини життя відчувати себе скованим, ну, навіщо? Вони не будуть отримувати знання, ті, які потрібно. Тому ну, я всім раджу, хто приходить до мене особисто за шкільною формою, зараз це аншлаг, що треба спочатку спитати у дитини. Якщо вона хоче щось, якийсь стиль, цей стиль може бути змішаним, цей стиль може бути модернізованим для офісного стилю, для шкільного стилю, і це не є погано, це навпаки добре. І обща загальна маса дітей в школі, от коли заходить в школу, буде гарною. Тобто, якщо це синій колір в школі, то це синій. Білий, і це буде гарно, але кожна дитина буде індивідуальністю, тому що у когось наглажені брючки зі стрілочкою, якісь хлопчики люблять носити краватку, будь ласка. Хтось із хлопців не любить цю краватку, навіщо його змушувати, здавлювати, і він не буде сприймати навчання як навчання, а буде сприймати це як каторгу. А потім ж скаржаться батьки про те, що вони не можуть змусити свою дитину ходити до школи, тому що ви її спочатку змушуєте вдягати, що вона не хоче, змушуєте її відчувати себе некомфортно. І, звичайно, вона не хоче ходити до школи, але річ не в школі, а в тому, що дитині просто некомфортно туди ходити. Ось і все. Тобто ви за те, що скасування шкільної форми – це щоб і дітям було комфортно, так, і саме в них питання? Більше можливостей тепер, більше так, якраз розкрились межі, з одного боку, так, кожна дитина може вибрати, підкреслити свою індивідуальність, а з іншого боку, ну, тяжко, що зараз батькам буде, особливо з підлітками, їх якось остепенити, сказати про те, що не треба ходити туди, так, як ти ходиш в кіно. Ну, я думаю, що це підйомна тема і все можна вирішити. Дякуємо вам за інформацію, за такі думки. Я думаю, наші батьки трошки заспокоїлись, знають тепер, як діяти, як дітям підібрати все ж одяг для школи. Тетяна Муріна, дизайнерка, була сьогодні у нас в гостях, поділилась порадами.